Чарівний янгол з душею сатани. Саме так з легкого слова заступника голови Одеського комітету допомоги голодуючим Черкаса стали називати Олександру Темчишину. Жінку, яка відіграла свою, можливо, не дуже помітну, але своєрідну роль в історії. Олександра Темчишина народилася в 1903 році у дворянській сім'ї. Навчалася вона в жіночій гімназії міста Одеси. Втім, ще в юному віці Олександра активно включилася в революційні процеси. Їй було тільки 14 років. В часи Центральної Ради вона розповсюджувала есерівські листівки. В часи гетьманату Скоропадського поставляла кокаїн, будучи дилером відомого кримінального авторитета Мишка Япончика. А в часи директорії УНР відкрила платну просвітницьку школу політичної грамоти, в якій навчались більшовицькі агітатори. Із закінченням громадянської війни та встановленням радянської влади Олександра Темчишина у віці 17 років, повнолітніми в той час вважалися в 21, була направлена в лютому 1920 року Одеським губернським комітетом в Миколаїв для укріплення кадрів. Гімназійна освіта далася в знаки. Дівчина, крім каліграфічного почерку та вільного володіння трьома мовами – французькою, грецькою, англійською – володіла теоретичними основами загального права. Історикам не вдалося розшукати офіційних відомостей про її діяльність на посаді секретаря. Але достеменно відомо і цікаво інше. Житло вона наймала разом з двома слідчими губернського військового суду. В 1920 році в Миколаєві був організований губернський революційний трибунал. В березні Олександрі Темчишині запропонували піти на почесну революційну роботу засідателем в губернському трибуналі. Вона погодилась, але виставила голові ультиматум, щоб слідчим трибуналу були призначені обидва її співмешканці. Так як один з них, Славєєв, був племінником голови рефтрибуналу, то й проблеми з призначенням слідчих до рефтрибуналу, відповідно до бажання Темчишиної, не виникло. Однією із перших справ, відкритою секретарем рефтрибуналу Олександрою Темчишиною, була справа про контрреволюційний виступ та агітацію проти продрозкладки її співмешканця Уварова. Навряд чи можна вважати співпадінням те, що він якраз того часу виявив бажання покинути її зі Славеєвим та піти жити до продавця хлібного магазину Світлани Іванюк. За справу, і знову дивне співпадіння, взявся слідчий Славеєв. Із матеріалів справи. Злісний контрреволюціонер Уваров наніс значних збитків державі, підмовивши багатьох землевласників не здавати зерно державі. На всіх протоколах допитів свідків зазначалося, що самі допити відбувалися 4 квітня 1920 року в приміщенні революційного трибуналу. Зафіксовані відомості, що цього ж дня до рефтрибуналу прибув кур'єр із Великокиренийської волості. Він доставив термінову інформацію, що на хуторах назріває сільська волинка контрреволюційного характеру. Не знайшовши в приміщенні трибуналу нікого, навіть охорони, кур'єр рушив до міської надзвичайної комісії, яка і придушила волинку. Як відсутній трибунал міг вирішувати долю так званого контрреволюціонера Уварова? Відповідно, його справа носить необ'єктивний характер. До того ж, йому не дали відведених законом 14 днів на апеляцію вироку, що було передбачено діючою інструкцією про повноваження рефтрибуналів. Уварова розстріляли того ж дня за вердиктом фактично відсутнього трибуналу. 6 квітня 1920 року телеграфом надійшло зауваження Верховного революційного трибуналу. Воно залишилося без відповіді. Уваров став невинною жертвою кривавих революційних будень. Губернський революційний трибунал був мобільним органом. Його виїзні повноважні сесії
Самостійно на місцях приймали рішення по справах та виносили вирок. Останні неодноразово викликали запитання в інструкторів та інспекторів Верховного трибуналу. Так, в грудні 1921 року спеціальною виїзною сесією в селі Нечаяне Миколаївського району було засуджено до смертної кари 9 осіб за організацією селянської волинки проти продовольчого податку. Вся виїзна сесія складалася з двох осіб – засідателя-секретаря, тобто мене, і мого співмешканця, слідчого Славєєва. За неповними підрахунками істориків, більшість справ Ревтрибуналу знищена в архівних фондах з березня 1920 по грудень 1921 року. Миколаївським революційним трибуналом було винесено більше 11 смертних вироків, за якими страчено 75 осіб. У січні 1922 року Олександра Тимчишина народила дитину. Доглядати її вона бажання не мала, тому віддала малюка знайомій жительці Миколаєва на 3 роки і заплатила їй 2 мішки рису та 4 мішки житньої муки. По закінченню обумовленого терміну в 1925 році чарівний ангел з душею сатани відмовилася забирати дитину назад. Няня-доглядальниця тоді просто виставила дитину на вулицю, поповнивши ряди безпритульних. З січня по квітень 1922 року я особисто брала участь в розстрілах засуджених Ревтрибуналом та обласним судом. В квітні 1922 року застрелився мій співмешканець, слідчий Славєєв, якого я того ж дня замінила 3 офіцерами з міського гарнізону. Після ліквідації Миколаївського губрефтрибуналу у 1922 році Олександра Тимчишина закінчила короткі військово-політичні курси та влаштувалася на роботу комісаром щотижневого військово-політичного бюлетеня «Красний Октябрь». Менш ніж за місяць у 14 бійців було діагностовано сифіліс, яким чарівний ангел хворіла з листопада 1922 року. У січні 1923 року за власним бажанням Олександра Тимчишина була відрахована з роботи та виїхала на лікування до Криму. Але пробула там всього тиждень. І 28 січня 1923-го знову опинилася в Миколаєві. Тепер вона була журналісткою. Працювала у газеті «Красна армія» і «Совєтський народ». Дівчина була вродливою і мала неабиякі ораторські здібності. Часто виступала з промовами на мітингах, демонстраціях. Сучасники нерідко казали, що вона надихала фанатичним бажанням працювати, служити в армії навіть самих непатріотично налаштованих людей. В 1926 році на Республіканській нараді військових комісарів Олександра познайомилася з Іоною Якіром та Михайлом Тухачевським. Ідеї Михайла Миколаєвича щодо будівництва армії та держави визначили все її подальше життя. Наприкінці 20-х, початку 30-х років минулого століття Михайло Тухачевський в ряді газет та журналів висунув низку ідей з військово-економічного планування, зокрема термінового спорудження 100 тисяч танків. На той час базової основи зразка не існувала, зрештою, як і потужностей для їх виготовлення. На це неодноразово вказували чимало військових та партійних діячів. Втім, лобіювання цієї ідеї активно відбувалося серед керівництва Союзу. Перепоною не стали навіть тверезі аргументи про відсутність технічного обслуговуючого персоналу, танкістів, інфраструктури, пропорційного розвитку інших родів військ. Олександра Тимчишина, натхненна ідеями Михайла Тухачевського, організувала в грудні 1936 року військово-політичну нараду серед командування частин Одеського військового округу. На порядку денному були якраз плани Тухачевського, зокрема і про термінове включення до держплану коштів та організації засобів для будівництва 100 тисяч танків.
Хоча ряд ідей були раціональними та прогресивними, як для того часу, зокрема про активізацію розвитку радіолокації для виявлення ворожих літаків у повітряному просторі, але вони не отримали достатньої підтримки серед військових, зважаючи на політичну атмосферу та настрої серед них. Її підтримали хіба що два комісари із частин тилового забезпечення. 14 грудня, наступного дня після наради, ініціатор та організатор її проведення Олександра Тимчишина була виключена з партії з формулюванням «за нерозуміння генеральної лінії партії» та позбавлена роботи в зв'язку із реорганізацією військової преси. Спроби влаштуватися на роботу до районних партійних та відомчих газет закінчилися невдало. В січні 1937 року Олександрі Тимчишині пощастило. Вона нарешті влаштувалася на роботу заступником голови колгоспу «Червоний плугар» Варварівського району, нині Миколаївського, Миколаївської області. Між іншим, голова цього колгоспу Дацюк в 1921 році проходив по одній із справ губернського революційного трибуналу в якості підозрюваного. За виконання завдання держави та партії Олександра взялась дуже сумлінно. Вона змусила колгоспників збільшити посівні площі за рахунок сінокосів та висіяти все фуражне зерно. В квітні того ж року в колгоспі виздихали всі коні та більшість корів. 18 квітня 1937 року за доносом голови колгоспу Олександра Тимчишина була заарештована Варварівським районним відділенням НКВС. Їй було висунуто звинувачення у шкідництві. 22 травня 1937 року був заарештований маршал Радянського Союзу Михайло Тухачевський. На публічному процесі, крім інших обвинувачень, йому було пред'явлено обвинувачення в так званому червоному мілітаризмі. Відповідно, політичних репресій зазнали і більшість його поплічних. У Олександри Тимчишиної після арешту Тухачевського та публічного оголошення про його змову було конфісковано 6 фотографій з Іоною Якіром та самим Михайлом Миколаєвичем. Внаслідок цього її було переведено до внутрішньої тюрми НКВС міста Києва. В республіканському НКВС слідчий Майоров пред'явив їй додатково ще 38 пунктів звинувачення. Із звинувачень, пред'явлених Олександрі Тимчишиній: підле проникнення соціально ворожої особи до рядів партії, червона мілітаризація армії з метою знищення економіки Радянського Союзу, плюгавлення морального образу члена партії на керівній посаді, співмешкання з двома і більше офіцерами армії та активістами партії, перекручення генеральної лінії партії, антирадянська агітація та пропаганда, диверсійна робота та інше. За матеріалами 11-томної справи, по якій було допитано більше 200 осіб, рішенням особливої колегії НКВС УРСР від 29 червня 1937 року Олександра Тимчишина була засуджена до розстрілу з конфіскацією майна. Вирок виконано наступного дня у 0 годин комендантом в'язниці. Місце поховання її тіла невідоме. З початком хрущовської відлиги та реабілітації Михайла Тухачевського як жертви політичних репресій справа Олександри Тимчишиної була переглянута. Але вирок за кожним пунктом обвинувачень залишився без змін. В 1995 році її справа була переглянута вдруге Київською обласною прокуратурою. І визнано, що показання свідків були сумнівними та суперечливими. Відповідно, і склад злочину не доведений.
11 грудня 1995 року рішенням Київського обласного суду Тимчишина була реабілітована. Колись в інтерв'ю колишній слідчий майор КДБ Ігнатов зазначив: і Кати, і жертви всі в одному списку реабілітованих. Так кому ж класти квітку на постаменті жертв політичних репресій? Добре, що нині хоча б читати та думати трішки навчились. Не вистачає тільки знань, але не те й архіви та історики. Вчіть історію, коли є така можливість.